вітаю вас і запрошую до духовного спілкування у передачі «Що каже священик». Завершується 2014 рік, і сьогодні ми востаннє зустрічаємося з духовенством Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Спробуємо згадати, який був рік, що минає, найцікавіші моменти життя вірян. І про це ми поговоримо з гостями студії, митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом і керівницею і натхненницею Паломницького центру «Україна» матушкою Ларисою Савчук. Слава Богу! Вітаю вас, шановні гості. А глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви, шановні глядачі, можете долучитися до нашої розмови за номером телефону студії 770242. Отож, просимо, долучайтеся. І перше моє питання, Владико, до вас. Ми розпочинали з вами цей цикл передач, що каже священник, у січні зустрічалися, бажали усім щасливого Нового року, Різдва Христового і щасливого року, і не думали, що він буде таким важким для України і для церкви навіть, і для кожного окремо взятого громадянина нашої держави. От ви б які сказали, який був рік для вашої єпархії, для церкви загалом? Рік дійсно був достатньо складним в житті України і в духовному житті України також був складним, тому що ми разом з людьми, разом з народом співпереживали всьому тому, що відбувалося в нас і на Майдані, а тепер співпереживаємо і тим нашим християнам, які на Сході живуть, знаходяться сьогодні в зоні бойових дій. Церква завжди молиться і молилася за мир. Ми хочемо цього миру, ми прагнемо цього миру. І ми впевнені, що молитва, яка звучала, вона була почута Богом. І тоді, коли ми молилися за перемогу на Майдані, перемогу правди, це не перемогу якоїсь однієї сторони, а перемогу правди, тоді ми були з людьми в самі моменти, коли коливалося, а яких щось візьме верх. Але я вірю, що Господь завжди з людьми, і перемога буде на нашій стороні, на стороні правди, на стороні людей. І тому на сьогоднішній день, можу сказати, все, що пройшло, це вже історія, звичайно. Історія трагічними моментами. Звичайно, ми скорбимо і Небесні Сотні, і воїнам, які загинули. Ми молимось за них. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що дивлячись на те, що відбувається, всьому є перст Божий, є воля Божа. А якщо це звершується по волі Божій, вона може бути по благословенню або по попущенню. Але все одно воля Божа. То якщо воно діється по волі Божій, не по волі людського розуму, а по волі Божій, то в кінцевому результаті правда завжди буде торжествувати. На вашу думку, а чому ж Бог допустив якісь такі важкі випробування, важкі часи для України? Ми такі були погані? Ні, не можу сказати, що всі були погані. Але Господь інколи, коли люди вмикаються, попускає. Попускає випробування, щоб людина збагнула, хто вона є в цьому світі. При попередній владі всі мовчали і одобряли все те, що відбувалося. І ніхто особливо не виступав. Лише в останній момент люди піднялися. І тому це Господь дав це випробування, щоб організувати нас, зібрати нас і спонукати нас до вираження своїх почуттів. Бо в більшості ми говорили на кухнях, ну і казали, що і до церкви не треба ходити, можна молитися собі вдома. А тепер і до церкви йдуть, бо є труднощі, коли тривога тоді до Бога. І люди об'єднуються, тому що об'єднала біда, об'єднала скорбота, об'єднали ці випробування. Тому це з однієї сторони попущення Боже. А з другої сторони, через це попущення ми розкрили свої глибинні таланти. Наприклад, волонтерство. Хто раніше такий термін чув? Чули на якихось конференціях, десь щось на заході, в якихось окремих випадках. А сьогодні волонтери – вся Україна. Сьогодні можна сказати, що всі помічники Святого Миколая. І це християнство, яке було в нас в душі, сьогодні виявилося наяву. І коли ми святкуємо Свято Миколая, воно для нас сьогоднішній день. Воно для нас є близьким. А чому близький? А ми всі жертовні. Ми розуміємо, що таке біль, бо вона в тій чи іншій мірі торкнулася кожного. Ми зрозуміємо, що таке пожертвування, що таке страждання,
що таке хвилювання. Хвилюються сьогодні всі. І люди, яких чоловіки і сини не є сьогодні на сходу, всі хвилюються, всі моляться, хто за мир, хто безпосередньо за своїх дітей, бо хочуть блага. Тому це попущення Боже нам пішло на користь. А можна сказати, що більше людей стало в храмах? Ну, людей не то, що більше, набагато більше. Набагато більше. І що важливо, на Заході і так людей багато ходило завжди до храму, а та зараз стало ходити ще більше. На Сході люди навернулися до Бога, тому що там Господь їм їх піддав ще більшим випробуванням. Вони жили в пролетарському дусі, і Бога їм було не потрібно. Навіщо їм Бог? Молилися на ідоли. Зауважте, що почали зносити по Україні? Ленінопад. Той, хто боровся з церквою, оце є пробудження душі християнина. Те, що боролося з церквою, сьогодні відійшло в небуття. А ті духовні цінності, які сповідували наші прадіди, бажання бути людині з Богом, свідомо, несвідомо, активно, хоч якось, я думаю, що самий пасивний християнин вечором сьогодні слухає молитву, яка звучить у нас на Волині, за мир в Україні і за перемогу. Самий пасивний християнин так чи інакше на хвильку задумається. Так що все, що відбулося, відбулося з користю для людей. Шкода цих жертв, які принесені. Але це жертва любові, яка принесена за Україну. Тому що Господь Ісус Христос постраждав, постраждав заради спасіння людей. А хлопці Небесної Сотні постраждали заради того, щоб ми пробудилися і почали любити життя і свою батьківщину, берегти свою віру і берегти свою культуру. Ми продовжимо нашу розмову, тільки зараз маємо дзвінок глядача, послухаємо. Слухаємо вас, добрий вечір. Говорите, будь ласка. Лариса, это вы живы? Это Нина и Александр. Мы с вами ехали в поезде из Киева, когда вас везли в смертельном состоянии с Майдана, когда на нас там испытывали фосфорные гранаты. Вы помните это? Мы очень рады вас видеть. Но как вы выжили? Владыка, у вас все такие матушки? Ну, у нас багато таких матушок, а це одна із них тут в студії. Спасибо, спасибо, Ніночка, за пам'ять. Я дуже дякую за ту допомогу, яку ви мені надавали в потягу. Це дійсно, це в січні цього року відбувалося. Це після того 8 страшних днів провела в боротьбі між життям і смертю, але, напевне, не пораще. Дякую Віктору Григоровичу Конопельнюку і Ользі Дмитрівні Шарузі. Лікарі самовіддано днювали, ночували біля мене, витягнули практично з того світу. Але знаєте, напевне, дійсно у нас всі такі, того, що наш гімн звучить: душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Це сутність нас, українців. А Отто фон Бісмарк, це німецький канцлер, якраз як Німеччина була в такому стані, як зараз Україна, сказав: війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі і парафіяльні священники. Але Владика знає всіх наших подвижників. Я якась маленька частиночка, але я вам дуже дякую, що пам'ятаєте. Справді, ми цю війну виграємо, коли в нас є такі священники, але зараз давайте подивимося сюжет, згадаємо, як це починалося. Починався, власне, сам Майдан і за що тоді виступили люди. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, і закликаю помолитися спільно за наше щасливе майбутнє. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ми сьогодні в храмі освятили прапор Євросоюзу, тому перше я його вручаю Борису Петровичу. Дякую.
Такий гарний прапор, бачите, майже жовто-блакитний. Він вже наш. Ми взялись як один, ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми бачимо жовтень 2013 року, колишній ще живий голова облдержадміністрації, голова обласної ради, які підтримували, і всі люди тоді сподівалися, що все-таки запанують в нашій Україні європейські цінності, і раптом одного дня все змінилося. От вас як змінили ці події, оцей Майдан, коли все-таки люди піднялися? Здавалося, так спали-спали, а і тут однієї миті виявилося, який в нас народ незламний, якого не можна побороти, який хоче ліпшої долі для себе, для своїх дітей. Я думаю, що революція вона всіх змінила. Змінила першу чергу ставлення до своєї землі, ставлення до самого себе. Підняла велику віру. Тому що що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Це висловлення віри. І віра людей в Бога, про те, що переможемо і правда восторжествує. А голос народу – голос Божий. І ми можемо свідчити про те, що люди захотіли от так бачити своє життя. І цьому є голос Божий. А ті, хто противилися голосу Божому, ми бачимо, що їх сьогодні немає. Після цих подій наша церква прийняла рішення священним синодом не молитися за владу. І влада протрималася тільки 2 дні. І зразу ж попередній президент втік. От що таке сила молитви, і наскільки люди міняються, і молитва, і віра, яка є в людей, поміняла все в нашій Україні. Зрозуміло, що люди так швидко не поміняються. Тяготіння до старого завжди буде. Треба пам'ятати, що Господь євреїв 40 років водив по пустелі. Чому? Щоби змінилися. Не пам'ятаючи єгипетського рабства, змінилися. І той, хто не змінився, в обітовану землю не увійшов. Ось так і нас. Для нас сьогодні не просто революція гідності, це час змін. Можна говорити про корупцію, можна говорити про якісь чесноти. А якщо ти сам всередині не змінився, нічого в житті в твоєму не зміниться. Тому я думаю, що змінилися всі. В якій мірі, в якому напрямку, як це виражається на сьогоднішній день? Я впевнений, що зміни відбулися. У мене така історія була, коли ці події, водій їде, і можна було проїхати іншою стороною, він зупинився, каже, не можна, бачите, тут знак, знак не можна порушувати. Почав, інколи, не завжди він дисциплінізований буває, я бачу, як він інколи їздить неправильно. Почав їздити по правилах. Каже, ми ж йдемо в Європу, тепер торжество закону. Ось якби ж всі так. Тепер має бути. Тобто на оцьому прикладі можна сказати, що людей торкнулося оце бажання змін. Наскільки ми поміняємося, покаже час. Але то, що ми вже не будемо такими, як були вчора, однозначно. То, що ми вже будемо більш
дієво віруючими, більш дієвими в самому житті. І вислів навіть «моя хата з краю» сьогодні зовсім набрала інше значення. Коли раніше говорили «моя хата з краю», це говорилося про байдужість. А тепер, коли кажуть «моя хата з краю», то розуміють, що перше, якщо почнуть палити село, то почнуть останньої хати з краю. І чому «моя хата з краю», я нічого не знаю. Я настільки люблю своїх односельців, що якщо мене візьмуть в полон, я їх не здам. Тому нічого не знаю, нічого не бачив і стою твердо, як охорона села. От таке зміна полярності навіть в таких простих висновок. Тому ми помінялися всі, і я змінився в якомусь своєму мисленні. Щось, не можу сказати, назвати там конкретно, що змінилося, але зміна є однозначно. Давайте послухаємо глядача, а тоді, матушка, ви свої добре враження нам перекажете. Слухаємо вас. Слава Богу. Мене звати Валентина. В мене таке питання. Чому на рівні держави не заборонять діяльність Російської церкви в Україні? І до якої б історичної святині ти не поїхав? Скрізь молитви за Кирила і проповіді проти України. До коли буде продовжуватись цей глум над моєю Україною і моїм народом? І куди звертатися? Дякую. Ну, я не знаю, це питання до кого. Напевно, я попробую відповісти. На сьогоднішній день в Україні існує, звичайно, закон про свободу совісті. І хто до якої церковної спільноти хоче належати, він має право належати. Звичайно, що є і дві православні церкви. В вірі, обрядах і догматах різниці в нас немає ніякої. У нас є лише в позиції самої релігійної спільноти. Київський патріархат стоїть на державницьких позиціях, московський – на імперських. І боротьба між нами точиться, хто в Україні повинен керувати адміністративно-православними церквами. Київ чи Москва? У нас повинен бути патріарх в Києві, чи патріарх повинен бути в Москві? Ми вважаємо, що наш патріарх, як і наш президент, як і наша влада, повинні бути в Києві. І про це говорить 34-те апостольське правило, яке дає підставу в Україні бути єдиній помісній православній церкві і в Україні мати свого патріарха. А це розділення, яке є, я вважаю, що це явище тимчасове, тому що люди дозрівають і бачать, хто за кого молиться, хто відспівує наших воїнів, хто відмовляється. Я впевнений, що тільки на засадах любові можливо об'єднати ось цю церкву. Але не всі одночасно дозрівають. І тому на сьогоднішній день є ще от таких багато прикрих моментів, коли священники однієї з конфесій стають на сторону сепаратистів, очолюють їх, і кошти збирають, і пожертви, і в тому числі і ієрархи церковні. Це видно в засобах масової інформації. Я думаю, що ось це неподобство, яке є, то до нього повинна долучитися держава. Завжди Вселенські собори, великі церковні зібрання і непорозуміння успішно вирішувалися, коли до них втручалися державні мужі, тому що це вже інтереси церкви. Безпека і небезпека церкви залежить також від Росії. Матушка, ну тепер до вас, та от, власне, ваші відчуття. І чи ситуація в нашій державі вплинула якось на паломницькі поїздки? Чи стало, от владика каже, що кількість збільшилася вірян у храмах, чи збільшилася кількість тих людей, які хочуть поїхати на прощу, ну, зважаючи на важку економічну ситуацію? Якраз хотіла сказати, звичайно, змінився аспект паломництва. До АТО, от можна так поділити час, до АТО і зараз період АТО. От я думала, як керівник паломницької служби, як буде, що буде далі з поїздками? Людей стало більше. Раніше люди їхали з приватною молитвою. Вони були місіонерами, ну, певне, своєї церкви. Більший духовний попит. Так, своєї церкви були місіонерами, а зараз змінився аспект паломництва в чому? Люди стали місіонерами своєї держави. Куди б ми не поїхали, вони несуть ідеї своєї держави, ідеї України. І паломників збільшилось. В такий скрутний час, криза, валюта кудись скаче, щось таке робиться, ніби хаос, а люди тягнуться до цього світлого, високого. Маємо ще один дзвінок. Давайте послухаємо глядача, тоді повернемось до розмови. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Передусім хочу привітати всіх таким великим гарним святом і хочу задати питання до владики, користуючись нагодою. Ваше високопресвященство, в такий час нас багато, скажімо, моєї родини, які живуть по селах і далі від міста, в них є таке важливе питання, яке надзвичайно болюче. Це церква Московського патріархату. І люди, це їхня рідна церква, їхнє село, вони звикли туди ходити. Але в цій ситуації душа болить, що серце розривається між тим, що хочеться бути з народом, щоб була наша церква, і разом з тим не ходити, це традиція, ходила родина. Як людям поступати в таких ситуаціях, і як цю ситуацію можливо вирішити? Тому що болить серце. Ну, ситуація наступна. Кожна релігійна громада має право вибору своєї юридичної підпорядкування. І тому, якщо громада вважає, що вона не хоче залишатися в тій конфесії, якій вона зараз належить, вони проводять збори, приймають рішення, що вони змінюють юрисдикцію і мають право переходити в іншу конфесію згідно законодавства. Але це повинно бути бажання віруючих. Можуть перейти самі, а можуть перейти разом із священником. На священника ніяка церковна покута не діє. Тому що він зі своїм пішов зі своїм народом. У нас такі випадки були, де парафії перейшли в Київський патріархат, провівши відповідні збори всередині, вони собі люди дійшли згоди, що вони от хотять тепер не хочуть молитися за московського патріарха, а хочуть бути зі своєю українською державою, своєю українською церквою. 4 села останню поїздку зверталися з таким питанням недалечко нашого обласного центру, що хочуть перейти і не знають, як, що, і з священниками разом. Ми вже так трошки говорили про волонтерство. Церква не тільки духовно допомагала, так і громайданівцям, воїнам АТО, але і матеріально. От хочеться послухати трошечки, як саме, але перед тим я хочу зробити таке невеличке оголошення, можна так сказати, тому що от сьогодні, в День Святого Миколая, на диво, надіються двоє наших земляків, волинян, зокрема Дмитро Шопулко, який потребує термінової пересадки серця. Білорусь готова зробити операцію, вартує вона 100 тисяч доларів, рідні не можуть зібрати такої суми, величезна, тому вони дуже просять. Усі небайдужі люди, чим можуть, як можуть, якою копійкою, будь ласка, допоможіть. Даємо номер телефона батька Дмитра 096-804-2012. Також допомоги матеріальної потребує наша колега-журналістка Тетяна Урбан. Теж її чекає операція складна, теж не вистачає коштів. Номер телефону Тетяни 097-849-77-38. Будь ласка, хто може, яку копійку, давайте все-таки впевненість в диво повернемо цим людям, і хай вони будуть здорові. От, власне, та підтримка духовно-матеріальна. Розкажіть трошечки, будь ласка, Владико. Справа в тому, що ми централізовано не збирали, і священники сказали, кому де помагати. За велінням серця наші священнослужителі і разом з мирянами приймали участь в допомозі нашим добровольчим батальйонам, забезпечуючи їх всім необхідним. Вони по-цільовому контактують з окремими батальйонами. Але, наскільки мені відомо, ми такої статистики не вели. А скільки ж ми дали? Мені відомо, що це не 1 мільйон гривень. Зібрання іменно з ініціативи церкви. І багато тонн. Буде в нас річний звіт, який я попросив, щоб священники все-таки цю статистику якусь хоча б елементарно подали самі для себе, подивитися, наскільки хто активний і наскільки хто допомагає. Але те, що байдужих нема, оце найважливіше. А допомагають в мірі матеріальної можливості. Не можна говорити змусити про те, що і змусити про те, що там великі суми, тому що це люди, вони скидаються по копійці і по якомусь там кілограму чогось, якось продуктів. І з того, що вони мають. Але то, що це не одноразові акції, а то, що це постійно такий проходить контакт між нашими солдатами, які є на сході, і тут, і автомобілі дарують. Сьогодні є така можливість їх дешевше пригнати з-за кордону,
переобладнують їх і передають туди, і інші військові спорядження, які там необхідні. Все, що необхідно, але в межах, звичайно, тих фінансових можливостей, які в нас є. Але я радію не тому, скільки ми зробили, а тому, що всі люди відгукуються допомагати своїй українській державі. Розуміючи, що не будеш кормити свою армію, будеш кормити чужу. Ми маємо знову дзвіночок, послухаємо глядача, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Алло? Навіки слава. У мене таке запитання, владико. Напевно, як і я, і ви хотіли б, щоб оце невидиме, як ви гарно сказали на початку, стало видимим. Це невидиме багата Україна. Яку ми країну хочемо побудувати? Приклад, якої країни ви хотіли б привести, щоб на кого рівнятися, на який уряд, на якого президента? Хотілося б почути ваші щирі думки. Ну, ви знаєте, я в першу чергу вважаю, що коли ми говоримо про українську ідею, то на сьогоднішній день українська ідея повинна полягати в тому, щоб в центр української ідеї поставити українця. А якого українця? Давайте ми складемо його характеристики. Ви, я і все наше суспільство. Українець повинен бути ось такими-то чеснотами, ось такими-то переконаннями. І коли ми його складемо, цього українця, такий, який він має бути, в ідеал, от такого будемо навчати дітей. Оце поступати чесно, а це не чесно. А це гідно, а це не гідно. А це правильно, а це неправильно. І тоді нам не треба буде бігати за якимось орієнтиром якоїсь держави, де краще. Треба розуміти, що українці – великий нарід. І ми можемо брати в сусідів тільки те краще, що в них є. Те досконаліше, яке людям приносить комфорт земного життя, зберігаючи їхні духовні і культурні цінності. Тому я би не сказав, що нам треба взяти за основу якусь окремо взяту державу і все копіювати, що є в цій державі. Треба взяти краще, що є в цих державах, і зрозуміти, що центр Європи знаходиться в Україні. І Україна може бути тим самим центром. Перший з'їзд Євросоюзу відбувся в Луцьку, коли з'їхалися монархи. І тому я і територіально, і етнічно, і культурно можу сказати, що Луцьк може бути другим Брюсселем. Тому нам не треба бігати за якоюсь державою, як за ідеалом. У нас все є для того, щоб бути гідним народом. Треба жити згідно заповідей Божих і чинного законодавства. І не треба нам ніяких особливих прикладів. Тому я вважаю, що намагатися дотримуватися заповідей Божих, жити по Євангелії – оце є орієнтир духовний. Закони, які приймає наша влада, якщо ми приймаємо ці закони, треба жити по цих законах. Тоді не буде в нас ніякої корупції, ніяких поганих вчинків в суспільстві. Саме суспільство буде самоочищатися. Оце буде здорове, гарне суспільство, де людина буде відчувати себе захищеною і буде мати всі права, які потрібні людині для нормального християнського православного життя тут на Україні. Тому беремо від сусідів, від всіх держав, не тільки від сусідів, від всіх держав беремо те краще, що є в них, а в себе його акумулюємо і втілюємо в життя. І вирощуємо. І вирощуємо. Не треба ні за ким бігати. Тому в мене немає ідеалу держави, яку б я хотів би поставити прикладом для України. Я буду брати все краще, що є. Тому що і в нас є багато гарного, чого ми можемо принести Європі. Ми в Європу йдемо не тільки по гарних дорогах і гарних машинах. Якщо будемо гарно робити дороги, і в нас будуть гарно зроблені дороги. Візьміть Луцьк. Чому одна дорога стоїть 10 років, а друга дорога простоїть 2 роки? Значить, десь вже згрішили. Тому погана дорога. Якщо автомобіль не змогли гарний придумати, то з нього сміємося, і нема автомобілебудування. Чи щось інше. Будь-що. Менше треба красти, і менше треба, щоб було корупції. І все в нас буде нормально. Маємо знову дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Алло! Навіки слава! Мене звати Павло Гордійчук.
Я проживаю в місті Луцьку. Хочу, користуючись нагодою, привітати всіх Владику вас і маточку Ларису з Миколаєм і всіх людей України, особливо ті, які постраждали в АТО, дітей, ті, що постраждали сімей в АТО. Владико, у мене таке питання до вас. Ми були в паломницькій поїздці до Почаєва в жовтні цього року. І нас дуже вразило, що в Почаївській лаврі збирали підписи проти того, щоб лавра була в складі Кременецького заповідника, а була тільки у володінні церкви. Зрозуміло, що тільки російської, тобто Московського патріархату. Це що, зазіхання зі сторони патріарха Кирила на анексію Почаївської лаври? Також вразило, що дехто з шанованих мною лучан поставили там свої підписи, бо я переглянув декілька листів. Я розцінюю це як зраду українського народу та держави України. Дякую, святом вас ще, Анна Хронця. Ну, так ви практично дали відповідь на своє питання. Це справді, бо піднімалася така тема, щоб приватизувати Почаївську лавру, тому що проводилася компанія виділити із заповідника цей монастир і передати окремо взяти конфесії. Я вважаю, що це недопустимі речі, тому що українські святині повинні належати українському народу. І кожна людина, яка бажає прийти чи до ікони Божої Матері, чи до преподобного Іова, чи до преподобного Амфілохія, кожна віруюча людина може прийти, помолитися і приложитися, і ніхто її не має права в цьому забороняти. Тому святого і святиню приватизувати неможливо. Тому ці зазіхання, звичайно, що церква в очах російської держави є ідеологічним центром. І тому вони бажали взяти Почаївську лавру як ідеологічний форпост російської ідеї на Західній Україні. Тому все пов'язано було із цим. Вивести із заповідника перший етап, передати власність другий етап, потім інші заходи зробити ставропігію до патріарха Московського, ну і так далі, і так далі. Як і закон про юридичну особу релігійної організації. Він передбачає, що юридична організація може бути вся церква. Це ні в якому разі не можна допустити. Тому що тоді не українці, віруючи, будуть керувати своєю громадою, своїм майном, а керівники з Москви, як і земля під цими храмами. Це така ж сама анексія, тільки через юридичні уловки можна половину України переписати у Російській Федерації. Така небезпечна хвиля була, але на сьогодні дякувати Богу, що нас Господь береже від таких зазіхань, і все-таки українцям належить їхні святині і повинні і надальше належати. А я дякую за пильність наших паломників, що вони звертають увагу. Ну, а ті, хто підписався, ну, не знаю, з якої причини вони підписалися, бо все-таки давайте будемо захищати своїх, будемо вважати, що вони помилково підписалися, думаючи, що це гарна християнська ідея. Маточко, от до вас питання. Ви тричі цього року так були на святій землі. От як ставляться там до України, що говорять про Україну, от які такі ваші спостереження, підтримують нас, взагалі розуміють і знають, що в нас тут відбувається? Звичайно, знають. Саме основне, Росію рахують агресором. Весь закордон, це не тільки Єрусалим, а весь закордон стоїть на стороні України. В Єрусалимі, зокрема, відбуваються хресні ходи з молитвою за Україну, з молитвою біля гробу Господнього за Небесну Сотню. В Єрусалимі, до речі, не Єрусалим, Хайфа, так, Владико? Ми в'їжджаємо в Хайфу, і там висять жовто-блакитні прапори. І пише «Слава Україні». І пише «Слава Україні». Це взагалі вперше в Хайфі висадили от чорнобривці. Це Бахайські сади? Так, це Бахайські сади, це нас так здивувало взагалі. Весь закордон стоїть за нами. Свята земля стоїть за нами, тільки чують, звідки ви з України. Зразу починають, зупиняються солдати, єврейські солдати, там же ж різних національностей служать, починають співати гімн України чисто українською мовою. Це наскільки вражає. І всі тільки нам співчувають і просять, протримайтесь, протримайтесь, протримайтесь. Навіть такий випадок, якщо можна, одну хвилиночку, ми зайшли просто в один заповідник, і перед нами заходить група з Москви. І євреї кажуть: «Росія?» «Да, Москва, Москва». Росіяни кажуть: «Киш, киш, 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 Україна, заходіть».
це так вразило, ми уступили, тому що ми нормально відносимося і до росіян, як до братнього народу. Ми нормально це реагуємо, але наскільки от люди так патріотично до нас налаштовані. Ми маємо ще один дзвінок, давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас. Добрий вечір. Вас турбує Оксана з Луцька. Ми хотіли би звернутися до владики. Владико, ми нещодавно були в паломництві на Святій Землі, і щоправда, від Московської церкви. І в Назареті нашу групу дуже вразила велика кількість ікон в мозаїці, як дарунок від України. Ми навіть плакали. Ви знаєте, ми помітили, що на багатьох іконах є ваше ім'я. Ось я не можу зрозуміти, чому від нашої церкви такого немає, і як практично можна долучитися до цієї справи, адже це є лице України. І ще хотіла би запитати, чому ви в свої маршрути включаєте наші святині? Дуже вам дякую. Їхні святині. Ну, справа в тому, що ці ікони, які ми пожертвували в місті Назареті, це ікони, пожертвовані людьми з України. А моє ім'я лише стоїть на одній іконі, де я фінансово долучився до її виготовлення. Тому там не на всіх іконах написане моє ім'я. Так забажали місцева громада, щоб знати звідки. І хто це дарує, звідки. Тому ми ж там не господарі, ми там тільки паломники і повинні враховувати їхні правила. Церковне правило гласить так – не лізь в чужий монастир зі своїм уставом. І тому перед тим, як ми побажали скласти пожертви і встановити там ікони, ми запитали, на яких умовах вони повинні бути встановлені і як це можна зробити. Тому що, наприклад, одна із умов була, щоб молитва до Божої Матері, яку ми читаємо, «Богородиці Діво Радуйся», на одній із ікон у нас попросили, щоб була написана на арабській мові. І ми їхнє прохання задовільнили, тому ми там не диктуємо мови, а лише складаємо свою пожертву Богові і долучаємося до облаштування цієї спільноти православної, яка там є, тому що там православних в меншості. І от наші віруючі люди вирішили долучитися до таких пожертв, тому це їхнє право. І друга частина запитання, певно, це до мене, владико, це про маршрути. Чому, так як маршрути я складаю паломницької служби, чому я включаю, ну, як сказано, їхні святині? Ви знаєте, трошечки вражає, я не можу сказати, що святині російські, українські – це є наша батьківщина, це моя батьківщина. І я складаю маршрути по тих історичних святинях, по тих храмах, скажімо, які мої діди, прадіди, прапрадіди будували, вкладали свою силу, кошти, вкладали все, душу вкладали в це. І, перепрошую, це моя земля. Це мої на увазі Україна, маршрут. Так, так. Це моя земля, це мої святині. Простіть мене, я взагалі людина толерантна, але чому якийсь зайде там з Москви чи ще звідкись мають керувати в мене, в моєму домі? Це по-перше. По-друге, навіть як Санкт-Петербург везу паломників, вибачте, Санкт-Петербург побудованих на кістках наших козаків, скажімо так. Далі мене чогось таки вражає. Та владика в нас практикуючий паломник, він не дасть сказати неправди просто. Де б ми за кордон не поїхали, ми служимо в любій країні світу. І мене вражає, хто веде таку пропаганду людям, що церква Київського патріархату не служить за кордоном, що ми не маємо права десь служити. Повірте мені, я можу зараз перехреститися в ефір, в яку б країну, я офіційно заявляю, ми не поїхали, ми скрізь служимо в православних храмах. Наскрізь приймають. Це вже я говорю зараз не як історик і не як матушка, як пересічна християнка, громадянинка. Мене цікавить, владико, завжди питання. Як люди насмілюються ще до другого Христового пришестя судити ближнього свого? Чому якась конфесія вирішує, тут діє благодать Духа Святого, тут ні? Ну, мені це не вкладається, як людині в голові. Це що вже, Бога ми відмінили, ми вже творимо суд перед Богом, це, я не знаю, чи це новий Дениця може з'явився. Маємо ще один дзвінок, давайте послухаємо. Слухаємо вас.
Говоріть, будь ласка. Пане Ісусу Христу, владико, хочу вас записати і роз'ясніть положення відносно Софії Київської. Будь ласка, відкривайте, служіть, молімося. Це найкраща святиня, найстародавніша, найдорогоцінніша, а вона стоїть закрита. Ну, я, бачите, це виходить за межі моєї компетенції, тому що моя канонічна територія – це тільки Волинська область. Я можу ваше прохання і побажання передати патріарху, тому що безпосередньо керуючий Київської єпархії є патріарх Філарет. І я знаю, що ведуться такі переговори про те, щоб Софія Київська була відкрита для звершення богослужінь. Тому я думаю, що це питання на часі. Як швидко воно вирішиться, ну, це буде залежати від керівництва вже київського. А ваше прохання я передам патріарху, що волиняни також хочуть, приїхавши в Київ, зайти в Софію і помолитися на своїй українській мові. Тому я думаю, що це, це вирішиться позитивно. Головне, що ви бажаєте. Коли є бажання людей, то легше думку рухати вперед. Тому такі небайдужі, як ви, будуть нас заохочувати робити такі справи. Маємо знову дзвінок, давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Ніна. Дуже приємно. У мене запитання до матінки Лариси. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми з вами 10 років їздили до святині Криму. Це щось було неймовірне. Оздоровлювались і духовно, і фізично. А зараз? Чи є щось на заразок цього, щоб ми могли святиню відвідати і в морі оздоровитись? Дякую вам. Матінко, як? Крим, певно, не одному паломнику болить, правда? Це ви? Так, щемить це питання, звичайно, про Крим. І кримчани постійно телефонують до нас. І кримчани з великою тугою шкодують, що так сталося. Ну, скажімо, вже не злим тихим словом, тобто злим словом згадують Росію. Кримчани шкодують за нами, ми шкодуємо, звичайно, за Кримом, але цього року ми відкрили новий маршрут до святинь Одещини. Звичайно, море не таке лагідне, як в Криму, але святинь надзвичайно багато в нас є на Одещині, дуже багато цілющих джерел, так, як і в Криму, і, звичайно, тепленьке море. Ну, я матушку поправлю, бо вона не всі секрети роздає. За Крим трошки потерпіть, будемо їздити і в Крим. Чуть-чуть потерпіть. А то, що такі прощі, де людина може і помолитися, і літом, і відпочити, і духовно підбадьоритися, і фізично оздоровитися, такі маршрути на сьогоднішній день розробляються. Ви, головне, що ви знаєте матушку, з нею контактуйте, вона вам конкретні маршрути скаже. В тому числі і поїздка за кордон. Тому на моря і на моря. Тому не хвилюйтеся, ми зараз підбираємо варіанти, щоб це було, звичайно, чим менша вартість цієї поїздки, тому що розуміємо, що в людей грошей немає, а оздоровитися хочуть. Шукаємо, зараз підбираємо маршрути, тим паче, що складність із цим коливанням курсу валюти, гривня, так, долар, євро. То на сьогоднішній день невідомо, яка буде виставлена ціна. Але про те, що ми пам'ятаємо про людей і знаємо про їхні бажання, звичайно, що ми будемо в цьому плані трудитися. Повірте, що ми про це знаємо, пам'ятаємо. І ви просто давайте про себе знати, що ви бажаєте в таку поїздку поїхати. А маршрут ми організуємо. До речі, Одещина дуже гарно зустріла вишиванками, жовто-блакитними прапорами. Гарно. Не треба, ви знаєте, я ще б хотів, що не треба боятися поїздки за межі Волині. Тому що цього літа ми пропонували поїздку до Одеси, а багато хто боїться. Не треба боятися, треба покладатися на волю Божу, на Бога. Тому якщо тобі визначено жити 100 років, то ти не проживеш 99, будеш жити 100 років. Так. Тому не треба боятися, бо небезпечно зараз всюди. Але якщо ти під Божою опікою, то чи ти в Ізраїлі, чи ти в Європі, чи ти в іншому якомусь місці, Господь тебе береже. Тому живіть повноцінним, нормальним життям і нічого не бійтеся, крім Бога. Нічого більше не треба боятися. Активні наші глядачі. Знову маємо дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Мене звати Марія.
хочу приєднатися до привітань з сьогоднішнім святом Святого Миколая. І всі ми знаємо, що Миколай – покровитель нашого міста Луцька. От, і крім того, ми всі знаємо, що він покровитель всієї нашої України. Матушко Лариса, ми вже давно чекаємо можливості послухати ваше коментування служби Божої. Це завжди було щось нове, неймовірно цікаве. І знаючи вас як творчу та глибоко віруючу особистість, хотілося б знову ж таки, щоб у вашому виконанні можна було почути коментар служби Божої, і коли ми саме це зможемо почути? Бачите, ну, торік було це питання, матушка, я люди хочуть? Я думаю, хочуть? Що це на це питання дам відповідь я, бо благословляю коментувати я. Тому цього року матушці, ой, не цього, перепрошую, цей завершується 14-й. У 2015 році на ближайшій плавному ефірі матушка буде коментувати. Так що слідкуйте за нами в ефірі. Ми ловимо на слові. Ви знаєте, що на слові? Я вже благословив. Значить, я просто дотримуюсь такої точки зору. Кірхе, кухен, кіндер. В жінки так має бути. Ну ближайше як кірхе. І знову маємо дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Слухаємо вас. Слава Богу. Слава. Матушка, ми часто з вами подорожуємо. Ви нам дуже багато розповідаєте святоотцільської літератури. Ми прикладаємось до багатьох святинь і мощей святих, які спочатку були грішниками, а потім стали першими праведниками-мучениками. А зараз так є. Люди стають праведниками-монахами. І ще одне. А ви особисто готові прийняти монашество? Дякую. Ну, я думаю, чекайте, я так більше за матушку відповідаю. Монахом може стати людина, в першу чергу, яка не зв'язана шлюбними узами. Зважаючи, що матушка одружена, і в неї є діти, то чернечий постриг вона може прийняти лише при умові, коли її отець це дозволить, відпустить її в чернецтво. А друге правило для неї – це коли дитині найменше виповниться 18 років. Після того вона може прийняти чернечий постриг. Ось такі церковні правила. А чи вона прийме після того, як дитині виповниться 18 років, я не знаю. Я думаю, що цих два фактори. Можливо, тепер хай вона відповідає. Просто так нічого не буває. І питання, напевне, так само. Запитайте, знаєте, про це отця. На все воля Божа, повністю віддаю себе в руки Божі. Так, значить так. І от перша половина питання, чи зараз мученики бувають, чи зараз може монах-подвижник бути? Скажемо так, не будемо далеко ходити. Візьмемо нашу студію, кожен владика є монах, так? Цей монах несе свій подвиг, практично ця людина цілодобово працює, він просто про себе не може говорити. І... Не треба, пане. Добре, наш владика цілодобово працює і на АТО, і великим будівничим його називають, до речі, Волині. Найбільше із своїх попередників побудував храмів. Друге, візьмемо владику Донецького, Сергія, госпіталь в себе, монах, госпіталь влаштував сам особисто, скажімо так, перев'язує рани нашим пораненим, вибачте, міняє памперси людям сам, сам владика, далі, владика Афанасій, пам'ятаєте, який от в нас буквально був в Луцьку декілька неділь назад, так, владику Афанасія возили, це Луганський, возили зав'язаними очима по Луганську, щоб він тільки відрікся від української церкви і два рази приміняли до людини псевдоростріл. Що людина пережила? Візьмемо той самий Крим. Владика Климент, багато тисяч лучан переїздило, адже кожне літо по 2000 лучан їздило до того Криму. В гонінні. Ось вам і сучасний подвиг. А прості монахи, які в АТО, так, владико, скільки в нас капеланів? Да, у нас є капелани багато, зокрема, єрмонах Макарій зараз знаходиться в добровольчому батальйоні, він там воює, так що це не просто військовий, а він ще і подвижник, тому що там не тільки треба воювати, треба і молитися. І коли ти стоїш перед лицем смерті кожен день, це найбільший подвиг – захищати своїх і молитися за них. Святі сьогодні є. Є вони серед нас. Час покаже, хто досягнув якої святості.
Але не тільки монахи стають святими, а й прості міряни можуть стати святими. Тому і ви, якщо будете, задаються питання, якщо будете жити праведно, і ви можете досягнути святості. Тут немає обмежень, чи якась людина не може стати святою. Кожна людина, яка проводить благочестиве християнське життя, Господь сподобить досягнути рівня святості. А кого вже церква канонізує, причисливши до ліку святих, даючи можливість іншим людям брати з цієї приклад. Це покаже життя, це сам відкриє Бог. Хто з нас достойний бути взірцем в подальші покоління для подражання. Це час покаже. Саме головне – намагатися жити праведно. І неважливо, який ти вчинив гріх. Важливо, щоб ти усвідомив і старався жити вже краще. Старався постійно, треба старатися жити краще. Тому що Господь проявляє милосердя до кожної людини. І немає більшого гріха, яке би переважило Боже чоловіколюбство. Господь своїм чоловіколюбом може покрити любий гріх. І тому саме останній грішник може стати святим. Це ми знаємо і з історії церкви, і з життя святих людей. А життя нічим не відрізняється ні в минулому, ні в теперішньому, ні 2000 років тому назад, ні сьогодні. Життя є одне і те ж саме, випробування різні. Але випробування не можуть бути важчими, чим людина може їх понести. Тому серед нас я вірю і я знаю, що є люди святі. Навіть по тому, що Господь чує сьогодні молитву багатьох людей. Кожен може переконатися це на своєму власному життєвому опиту. Тому святі є і будуть. Поки діє божественна благодать, люди святі є і будуть. Маємо ще один дзвінок, останній вже на сьогодні, тому прошу дуже так швиденько відповісти, тому що час завершується. Слухаємо вас. Слава Богу. Володимир Місюра, місто Луцьк. Маю таке коротеньке питання до владики, до матушки Лариси. Як на вашу думку, чи можливе становлення Української помісної церкви, чи скоріше Москва втопить Україну в крові, ніж це допустить? Дякую і свято. Ну, я оптимістичний. Я вважаю, що все-таки Бог з нами, якщо Бог з нами, то хто проти нас? І в нас можлива і єдина помісна церква. І я вірю в те, що війни масштабної не буде. От ці протистояння, які є на Сході, вони скоро завершаться. Ми про це будемо молитися спільно разом з вами, що все це швидше скінчилося і наступив мир. І буде в нас єдина помісна церква, тому що люди цього бажають. А якщо люди цього бажають, то і буде успіх. Матушка, у вас теж такі позитивні налаштування наприкінці року? Тільки такі. Церква буде помісна. Я бачу, як налаштовані патріархи світу. Адже з багатьма просто в ході паломництва приходили зустрічатись. Потерпіть і ще чуть-чуть. Звучала одинакова відповідь. І ще чуть-чуть. Значить, українська помісна церква буде 100%. На жаль, мусимо завершувати. Дуже так швиденько збіг час, який був відведений для передачі. Хотілося поговорити ще багато про що і про Святого Миколая, який сьогодні всім діткам і дорослим дарував диво. Сподіваюся, що і ви отримали свої подаруночки, якісь свої, правда? Так. Вчасно треба лягати спати, і під подушку завжди щось хтось положить. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам. Я вітаю всіх з наступаючими святами і бажаю, щоб наступаючий рік був мирним, щасливим для всіх нас. Повірте, все в нас буде добре. Вірте і моліться. Тут беззаперечно буде перемога, і беззаперечно буде мир, і буде щасливе і заможне життя тут на Україні. Не треба буде нікуди їхати. Миру і душевного спокою. Дякую вам ще раз. Запрошую вас наступного року. З свяченою водою, з колядками, з вітаннями, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Дякую і нашим глядачам, які впродовж року були з нами, тому що сьогодні ми завершуємо цикл передач, що каже священник Української православної церкви Київського патріархату. І хочу побажати ще я вам, щоб вірили в дива і в те, що все воно у нас буде добре. До зустрічі вже 2015-го.